Вони дивували своїми спортивними досягненнями, силою, неймовірною витривалістю та масштабами. У книзі рекордів Гіннеса українцям відведено чимало сторінок. Розпочнемо з двох спортсменів, в яких по два записи. Ларисі Латиніні й досі немає рівних за кількістю олімпійських нагород серед жінок. Вона підіймалася на п'єдестал рекордні 14 разів, причому 9 разів за золотом. Більше тільки в американського плавця Майкла Фелпса. Сергій Бубка здивував світ іншим. За свою кар'єру встановив аж 35 світових рекордів. На відкритих стадіонах з ним і досі ніхто не зрівняється. До минулого року саме українець носив титул найвищої людини світу. Ріст Леоніда Стадника – 2 метри 57 сантиметрів. Якщо поглянути на сторінку Вікіпедії зі списком найвищих людей, починаючи з 1835 року, то українець опиниться на 4-му місці. Теперішній рекордсмен Гіннеса – вищий за Леоніда на 6 сантиметрів. Потрапляли українці в почесний список і завдяки силі духу. У свої 65 років львів'янин Павло Різвой зробив те, що під силу одиницям. На звичайному веслому човні переплив Атлантичний океан. А війшовши в азарт, підкорив ще й індійський, ставши при цьому третьою людиною в світі з таким послужним списком. Плюс два записи у книзі рекордів Гіннеса. Українець став не лише найстарішою людиною, яка коли-небудь кидала виклик океану, але й найшвидкою. Павло Різвой переплив Індійський океан за 55 днів. До нього цей показник був майже вдвічі більший. 2013 року Олексій Гуцуляк вразив світ, пробувши під снігом без одягу 1 годину 8 секунд. Рекорд японського тріумфатора чоловік з Коломиї перевершив аж на 20 хвилин. Витримати допомогла тибетська техніка медитації і довгі роки загартовування. Дотримався він і всіх вимог. Висота снігового покрову не менше 70 см та повна відеофіксація. Звичайно, співоча нація не могла обійтися і без музичного рекорду. 110 годин безперервного співу. Такого книга Гіннеса ще не знала. Та виявилося, що читати Кобзар українці можуть ще довше. 2014 року студенти та викладачі Острозької академії 19 діб безперервно читали твори Шевченка. Загалом 456 годин, тож випередили досягнення мексиканців одразу на 59 годин. І наостанок рекорд, який вже роками тримається, і який навряд чи коли поб'ють. Розмах одного крила у найбільшого літака в світі Ан-225 «Мрія» приголомшує 88 метрів.